20-річний військовослужбовець на позивний «Рембо» пішов служити добровольцем на початку повномасштабної війни. Боронив країну на Запорізькому та Донецькому напрямках. Розповідає, про те, що стане військовим, вирішив ще у школі. Тож після закінчення навчання пішов до військового ліцею. Я був впевнений, що військовий ліцей – це майбутні офіцери, хлопці, які туди йдуть, мають велику мотивацію. І через те був впевнений, що там в мене буде багато однодумців, і саме через те вибрав військовий ліцей. Він з перших днів показав себе як дуже хороший організатор, завоював довіру і в керівництво, і в підлеглих. Ну і за 2 роки пройшов ступені замкомандира взвода, старшина роти, і ліцей закінчив, будемо говорити, самим таким високим званням – це майстер-сержант. У 2021 році Рембо вступив до Київського політехнічного інституту імені Сікорського, але не встиг закінчити навіть перший курс. 26 лютого 2022 року доєднався до лав ТРО. Сміюся, що ЗСУ – це найкраща туристична агенція. Бо ти буваєш в різноманітних куточках – від Полісся до Донеччини, Запоріжжя, Харківщина. Рембо розповідає, на початку повномасштабного вторгнення воював пліч-опліч з рідним батьком. І ми разом працювали в кулеметній парі, тобто один стрілець, а інший подає набої та прикриває. І от ми відпрацювали з передової позиції, і коли відкатувалися, по нас почав працювати ворожий танк, і ми сиділи в ямці, такі по коліна, батько мене накрив собою, і обоє читали «Отче наш». І разом і боялися, і разом і раділи, і разом ворогів косили, і це велика теж честь, те, що я з своїм батьком таким займався. У листопаді 2023 року військовий отримав відзнаку головнокомандувача ЗСУ «Почесний нагрудний знак Сталевий хрест». Був бій 7 липня, це такий роковий бій і рокова дата для нашого підрозділу. Ворог пішов у наступ, і ми цей наступ стримали. І я саме тоді був кулеметником, був на кулеметній позиції. І от в нас зламався один кулемет. Я взяв наступний, і він теж зламався. І потім біг там метрів, напевно, 500 по пристрілюваній ділянці, щоб замінити кулемет. І замінив, і ми далі прикривали відступ наших сил до більш укріплених позицій. Ну і потім на тих позиціях так само ще 2-3 дні ми відстрілювалися, відбивалися, і ми їх втримали. Нині Рембо разом із побратимами на ротації, та незабаром повернуться на бойові позиції. Військовий ділиться, що планує зробити після перемоги. Найперше, це відвідаю могили бойових побратимів, бо зараз так цікаво стало, що справді місцем зустрічі найкращих друзів стає кладовище. І це хлопці такі, як я, мої ровесники, яких життя закінчилося в 18, в 19 років. Тому це перш за все. І жити за двох. Тому що хлопці ділилися мріями, ділилися якимись ідеями, де вони були, і там збиралися, поїдемо в гори, хлопці. А тепер я з ними не зможу поїхати в гори, тому я це зроблю за нас двох. Олена Лисенко, Данило Войтовський, Суспільне новини, Запоріжжя. Ровер мій виїжджає, буде супроводжувати.